Шановні громадяни України, Офіс Президента України інформує вас про результати роботи за міжнародно-правовим напрямком за останній час. Щодо роботи по заснуванню спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. За результатами проведення 6 травня у Вільнюсі першої міжнародної конференції щодо заснування спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, прийнято вільнюське комюніке. У вільнюському комюніке, зокрема, задекларовано підтримка всіх міжнародних та національних правових ініціатив, що вживаються для притягнення до відповідальності винних у вчиненні воєнних злочинів та злочинів проти людяності в Україні, а також необхідність пошуку дієвого правового механізму для забезпечення індивідуального притягнення до відповідальності осіб, винних у вчиненні злочину агресії проти України. Підтримка пропозиції Парламентської асамблеї Ради Європи про невідкладне створення спеціального трибуналу «Ad-Hoc» для розслідування та переслідування політичного та військового керівництва Російської Федерації за злочин агресії проти України. Заохочення держав продовжувати обговорення можливості створення спеціального трибуналу та посилити політичну підтримку цієї ініціативи. 10 травня Сейм Литви одноголосно прийняв резолюцію про визнання дій Російської Федерації в Україні геноцидом та заснування спеціального міжнародного кримінального трибуналу щодо розслідування злочину агресії Росії. У резолюції парламент Литви підтримує заснування спеціального міжнародного кримінального трибуналу з метою розслідування злочину агресії, вчиненого високопосадовцями Російської Федерації проти суверенної та незалежної України, та з метою переслідування осіб, які вчинили такі злочини агресії, на основі спільних узгоджених зусиль міжнародного співтовариства притягнути до відповідальності, ґрунтуючись на прецедентах, які мали місце в історії. Сейм заявляє, що Литва не буде обмежуватися своїм поданням щодо розслідування найтяжчих злочинів, вчинених на території України, до Міжнародного кримінального суду 28 лютого 2022 року і братиме активну участь у процесі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України, підтримуючи зусилля України зі створення спільно з міжнародними організаціями та іншими державами трибуналу з політичною підтримкою найвищого рівня. Сейм вважає, що правосуддя буде здійснено лише тоді, коли російський глава держави, інші високопосадовці та безпосередні виконавці злочинів будуть притягнуті до відповідальності. Сейм вважає, що спеціальний трибунал повинен мати повноваження видавати міжнародні ордери на арешт і не повинен бути обмежений імунітетом держави або імунітетом глав держав і урядів та інших посадових осіб держави. 19 травня 2022 року Європейський парламент прийняв резолюцію «Боротьба з безкарністю в Україні». У резолюції Європейський парламент прямо підтримав заснування спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України та закликав інституції ЄС, зокрема Єврокомісію, підтримати створення без зволікання за підтримки існуючих багатосторонніх форумів, таких як ООН та Рада Європи, відповідної правової основи, яка дозволить створити спеціальний міжнародний трибунал для покарання за вчинення злочину агресії проти України політичними лідерами та військовим командуванням Росії та її союзниками. Інституції ЄС, зокрема Єврокомісію, якнайшвидше надати всі необхідні людські та бюджетні ресурси, а також адміністративну, слідчу та логістичну підтримку для створення цього трибуналу. Інституції ЄС, зокрема Єврокомісію, шукати політичної підтримки від однодумців, міжнародних партнерів та організацій, зокрема Генеральної асамблеї ООН, щодо створення цього трибуналу. Держава Україна офіційно звернулася до держав-членів Ради Європи та країн Великої Сімки з пропозицією заснування спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Наступний тиждень ми присвятимо обговоренню з міжнародними партнерами моделі роботи спеціального кримінального трибуналу та інших організаційних аспектів його діяльності для якомога швидкого його запуску. Будемо вас інформувати. Щодо відшкодування шкоди, завданої Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації. За дорученням президента України, указом президента України, утворено спеціальну робочу групу з розробки та впровадження міжнародно-правових механізмів відшкодування шкоди, завданої Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Очолив цю групу керівник Офісу Президента Андрій Єрмак. А до її складу увійшли представники державних органів влади та визнані міжнародні юристи і академічні радники. Перед робочою групою поставлено ключове завдання – в тісній взаємодії з нашими міжнародними партнерами
виконати швидке моделювання правових механізмів отримання доступу до коштів країни-агресора, заблокованих за кордоном. Керівником робочої групи Андрієм Єрмаком вже проведено ряд координаційних нарад, за результатом яких перед кожним з членів робочої групи були поставлені чіткі завдання і окреслені терміни їх виконання. Органам державної влади, дотичним до цього питання, доручено значно посилити свою роботу в цьому напрямку. Одночасно з цим президентом України дано доручення уряду невідкладно утворити комісію з проведення аудиту збитків, завданих Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації, передбачивши включення до її складу провідних вітчизняних та іноземних експертів. Всі постраждалі внаслідок війни Росії проти України мають швидко отримати відповіді на питання, як підтвердити понесені збитки, куди звертатися, які документи для цього потрібно і що далі. Питання довіри до цього процесу є ключовим, а збитки, завдані нашим громадянам і бізнесу, мають бути повністю відшкодовані. Дякую за увагу.